понеділок по весіллю за самого рання Єно радіо заграло, пробудився Ваня. Протер очі, вмив список, потягнувся файно, вбрався в чоботи, фуфайку і пішов до стайні. Обійшов всю господарку, поробив роботу і побачив 5 яєць. Так просто коло плоту. О, подумав, файно є! Плюнув через зуби. Є чим зрання погасити запалені труби. Сів собі коло яєць на писячу будку, і всі 5 яєць пішло до желудку. Перебрався менше-більше, почистив сиботи і туди на тракторну бригаду пішов до роботи. Там зо сторожом Гаврилом по сонці шепнули, і ті яйця у середині ще перевернули. Чує Іван в животі, ніби хтось навмисно ті 5 яєць так до долини тисне. Побіг Іван до виходку. За клямку термосить, то їм щось зрихтувало, та й надвірся просто. Шарм за клянку, а там задерто. Каже, година чорна. А коліно до коліна треще ніби жорн. З того боку чийсь голос поважно гукає, каже, зараз вийду. Найду в газеті статтю дочитаю. А Івана шлях трапляє не до витримання. Каже, треба було мені перейти ті яйця на снідання, а ви ходив вже, я тебе прошу. Христом Богом молю. А той каже, чоловіче, та треба мати трохи сили волі. Та яка там сила волі, дурний мантелепо. Побіг Іван з того всього до свого прицепу. По дорозі бідачисько шляками кидає. Але одразу так здалека під прицепом місце вибирає. А слава Богу, кому за прицепом? Ходив такий Василь Джинджерський. Він ходив шуплю по подвір'ю, так замітав прицелисько. Зак Іван розперезався, Зак Іван считає. Василь йому незамітно шуфлю відставляє. Але Франца так тихонько би Іван не видів. Піднімав під ним шуфлю, який той посидів. Той постояв, Заків все ще стало, а потім разом шуфлю Василя не стало. Встав Іван, заперезався, заправив сорочку, кинув оком на комбайна, на ам'ячну бочку, дав 2 кроки допереду, та ще оглядає. То і все ж мало бути і шліду не мати. Очі стали як горнята. Липнув туди, щоди. Нижна щека з того всього упала на грудь. Так стояв десь 2 хвилини, не годен зварити, як то. Сісти, потім встати і залишити. Взяв Іван штани обмацяв, мислий, там десь може. Ну, але і там нічого немає, ну що за кара Божа? Взяв Іван, заправився щеку і так 2 рази обійшов до кола прицепу. А тим часом під колесом та й знеслася курка. Та й лишила хіба яйце, ні в одного п'юрка. Йой, як Іван яйце побачив, що то люди було. Він так страху вирішав, що в сусідньому селі на фермі чули. Став, спотів, перехрестився. Тут і кода байці. Він поклявся більш не пити. На похмілля яйця.